Почнемо говорити про зведення від Генштабу на 452-й день повномасштабного російського вторгнення на територію нашої країни. І от зараз у Генштабі повідомляють, що станом на цю мить на Бахмутському напрямку ворог продовжує вести свої наступальні дії, а бої за саме місто Бахмут не припиняються. Якщо дослівно, то противник продовжує зосереджувати основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Загалом, упродовж минулої доби відбулося 53 бойових зіткнення на зазначених ділянках фронту. В епіцентрі бойових дій залишаються Бахмут та Мар'їнка. Також за минулу добу ворог завдав 7 ракетних та 70 авіаційних ударів, здійснив 48 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та, звичайно ж, як уже традиційно терористично це робить, по позиціях населених пунктів і по цивільній інфраструктурі. Якщо говорити за наших захисників та захисниць, то авіація сил оборони за добу завдала 10 ударів по районах зосередження особового складу і військової техніки противника. Крім того, знищили 4 ударних та 7 розвідувальних БПЛА різних типів. Підрозділи ракетних військ та артилерії вразили 4 райони зосередження озброєння та військової техніки, 1 склад боєприпасів, 4 артилерійські підрозділи на вогневих позиціях, 1 засіб протиповітряної оборони та ще одну важливу ціль ворога, яку саме не уточнюють, але, ймовірно, йдеться якраз про позначки у втратах ворога, коли йдеться, там така завжди є плюсик у позначці спеціальна техніка. Тому знищення таких одиниць є вкрай важливим, тому що врешті це саме та техніка, на створення якої росіяни беруть свої комплектуючі у західних країнах. А із санкціями це зробити дедалі важче, якщо від слова взагалі неможливо. Тому, в принципі, поповнювати свої запаси у там умовних контрбатарейних радарах чи станціях радіоелектронної боротьби росіяни самотужки не можуть. До цієї години будемо говорити і про важливі новини, які стосуються Бахмута. Як відомо, про кремлівське видання, яке називається ТАСС, сьогодні вночі, близько першої ночі, написало про те, що Путін привітав окупантів із захопленням цього міста. Але я нагадаю, що згідно з офіційними даними, бої за місто Бахмут все ще тривають. Так от, як вони пишуть, після того, як російські Міноборони нібито заявили про нібито взяття Бахмута, Владимир Путін привітав ПВК «Вагнер» і обіцяв окупантам державні нагороди. Каже, Владимир Путін вітає штурмові загони «Вагнера», а також усіх військовослужбовців підрозділів ЗСРФ, які надавали їм необхідну підтримку і прикриття флангів із завершенням операції зі звільнення Артемовська, як вони його називають, це Бахмут. Усі, хто відзначився, буде представлено до державних нагород. Я нагадаю, що 20 травня терорист Євгеній Пригожин опублікував відео біля будівлі залізничного вокзалу в центрі Бахмута, в якому стверджував, що нібито його найманці, вагнерівці, захопили повністю місто, і незабаром вони передадуть це місто в руки регулярних військ російської армії, а самі звідти підуть нібито на перегрупування. Те, що Путін вітає, в принципі, зараз свою армію із захопленням Бахмута, це звучить доволі дико і максимально цинічно, але, в принципі, це не вперше від російського диктатора, тому що я нагадаю, що за останніми оцінками від Білого дому втрати росіян тільки у Бахмуті склали 100 тисяч осіб. З них 20 тисяч, понад 20 тисяч тільки вбитими, і з цих понад 20 тисяч половина – це саме вагнерівці. Це оцінки, які були 1,5-2 місяці тому. Зараз, очевидно, ситуація ще гірша з втратами для російських окупантів, тому всіх, хто, як він каже, відзначився, можливо, потенційно привезуть додому назад у пакетах. Але всю цю ситуацію з Бахмутом, заявами, захопленнями, привітаннями вже проаналізували в тому числі і аналітики з Інституту вивчення війни, які говорять про те, що заява ватажка ПВК «Вагнер» Євгенія Пригожина про відхід найманців з-під Бахмута може бути спробою ввести в оману українські війська. Слова окупантів про захоплення міста не мають стратегічного значення, бо не дозволять виснаженим силам Російської нацистської федерації створити плацдарм для подальших наступальних операцій. Тому перемога Пригожина над рештою районів Бахмута, про яку він заявляє, є суто символічною, навіть якщо вона відповідає дійсності. Про це говорять врешті всі військові експерти, про це в тому числі і у Збройних силах наших говорять, тому що наші Збройні сили стримують ще досі російський натиск біля Бахмута і не дозволяють їм просуватися далі. Просто перемолотили там велетенську кількість, десятки тисяч російських військових, найманців, ув'язнених, примусово мобілізованих, новомобілізованих і так далі, і так далі, і так далі. І так далі. Тому навіть якщо розцінювати усю цю ситуацію, до прикладу, з тим, що вони дійсно захопили Бахмут, то от в Другу світову оборона Києва тривала
53 дні, якщо я не помиляюся, Севастополя тривала ще більше, а максимально от оборона Бахмута, якщо брати станом на сьогодні, то це понад 280 днів. І це при тому, що це 280 днів з моменту, коли росіяни оголосили, що візьмуть Київ за 3 дні. Це раз. А загалом Бахмут вони намагаються брати уже фактично 9-й рік. Тому, як кажуть аналітики з Інституту вивчення війни, останні кілька міських кварталів східного Бахмута, які, за словами Пригожина, були захоплені силами Вагнера, не є важливими ні з тактичної, ні з оперативної точки зору. Їх захоплення не дає російським військам оперативно значущої території для продовження наступальних операцій або будь-якої особливо сильної позиції, з якої можна було би захищатися від можливих українських контратак. І тут насправді теж дуже важливий момент, тому що всі ми прекрасно знаємо, як саме росіяни захоплюють зараз українські території. Вони їх зметають з обличчя землі. Бахмут – це не виключення, він повністю знищений. Не залишилося в місті жодної вцілілої будівлі, там все переоране, перебите, це кам'яна пустеля. І укріплятися у таких районах неймовірно складно. Я в ефірі, коли спілкувався з Сергієм Черватим і розпитував його про те, як саме укріплюватися у таких районах, то от він розповідає, що на це немає ні часу, ні можливості, тому що ти одразу стаєш вразливим через те, що треба підвоз техніки постійний. Тому от росіяни самі собі роблять гірше і стають, захопивши Бахмут, вразливими до українських контратак, і це підтверджує, врешті, підтверджують, точніше, аналітики з Інституту вивчення війни. Це, до речі, їхнє не єдине зведення станом на сьогодні. Вони видали чималеньку таку тираду, скажімо так, хоча зазвичай намагаються плюс-мінус компактно вміщувати різну інформацію.